Всім привіт! Я Катерина Супрун і я журналіст, тому сьогодні буду говорити по-журналістськи. Звісно, про Верховну Раду. В принципі, як завжди. Будь душою чист, якщо ти журналіст, і трубі, як гарніст, якщо ти журналіст. Перший сесійний день 2020 пройшов для депутатів важко. Складно, працювали, але не безрезультатно. Підготовки к землі. Так, готуються до землі. Всі очікують, коли ж закон про ринок землі поставлять на розгляд у другому читанні. Текст є на сайті, можна зайти його почитати, але я б не поспішала, тому що ми не знаємо, хто і як, і за які правки проголосує. Адже ми знаємо, що там, де є Тимошенко і ринок землі, нічого швидко і в турборежимі не вийде. Поки частина парламенту відпочивала і була на канікулах, у нас меморандум 6 фракцій був підписаний, де чітко зазначено, що існує правовий розгляд закону про продаж землі. Меморандум, який говорить про те, що не можна виходити за межі закону, підтримали 6 фракцій. І поки фракції і парламент пішли працювати в комітетах і в регіонах, аграрний комітет просто перекреслив цей меморандум, і вони всупереч волі парламенту, всіх фракцій, підкреслюю, декількома голосуваннями в комітеті прийняли до другого читання закон про продаж землі. Хочу звернутися до голови аграрного комітету депутата Сольського. Пане Сольський, якщо вас тримають у полоні, то, будь ласка, підморгніть, тому що те, що відбувається з обговоренням закону про ринок землі, виглядає як примус. Керівництво Верховної Ради і комітетів, а також лідерам фракцій. Closer. Власне, після депутатських виступів пішли на кількагодинну перерву. Звісно, розбиратися з землею. Bingo! Але чого депутатам вистачало точно, то це красномовство. Мабуть, скучили один за одним. Що ж це було? Оман – це обман чи брехня? А яка різниця? Більшість тих, хто сьогодні при владі, є куди потім податися. Вони відпрацюють завдання Сороса та МВФ, та й поїдуть туди, де їх гроші, а гроші їх не в Україні. І тут нема зради, нема ніякої брехні, що все пропало, не треба так говорити. Ті українці, які залишаться на проданій землі, можуть чудово працевлаштуватися рабами на плантаціях. Зарплати. Спокійно. 100 тисяч ніхто нікому платити не буде. Ну, принаймні так обіцяє Разумков. Є індексація заробітної плати народних депутатів України, однак вона зовсім не відповідає тим цифрам, про які пишуть в ЗМІ, про 100 тисяч, там хтось десь я бачив 150 тисяч. Зміна заробітної плати близько 3 тисяч гривень для народного депутата. Але премії в міністрів таки є, і їх про це питатимуть особисто. І мені, як і голові Ради, і думаю, що вам, як народним депутатам, і в першу чергу, як громадянам цієї держави, дуже цікаво почути позицію щодо цих надбавок, цих премій, та наскільки вони відповідають дійсності, якщо відповідають, то за що. Після земельних та зарплатних баталій депутати взялися за розгляд порядку денного. Ухвалили дві постанови про попереднє схвалення змін до Конституції. Про скасування адвокатської монополії та створення дорадчих органів Верховної Ради. Останні викликали неабияку жваву реакцію у партії «Голос». Хто вам сказав, що це треба записувати в Конституцію? Давайте в Конституції запишемо, що керівництво Верховної Ради може проходити в приміщення Верховної Ради через 5-й під'їзд, а представники засобів масової інформації через 1-й. І банальна прогулянка одразу набуде урочистості. Внесли зміни до бюджету 2020, створили фонд підтримки підприємців. Це той самий фонд, який, за словами президента, має стимулювати людей, які заробляють за кордоном, повертатися в Україну та відкривати свій бізнес. Сума кредиту – 1,5 мільйона гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця.
7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. Сподіваюсь, все зрозуміло. Але порядок та умови кредитування має розробити Кабмін, тому як саме ця ініціатива Зеленського працюватиме, поки невідомо. А в «Слузі народу» мінус один депутат. Ірина Венедиктова тепер тимчасово виконуватиме обов'язки директора Державного бюро розслідувань. Вона там замість Романа Труби, якого звільнили з законом про перезапуск бюро. Тепер має відбутися конкурс, де оберуть вже остаточного постійного директора ДБР і його заступників. Вже на вечірньому засіданні дісталися до постанови, яка стосується збитого в Ірані українського літака міжнародних авіаліній України. Але тут депутатів єдності не було. Зміст нашої з вами заяви, шановні народні депутати, є дуже важливим. Вона не повинна носити помінально-ритуальний характер. Вона всім своїм змістом має демонструвати сильну українську позицію. А от схвалену Комітетом закордонних справ постанову представляв все ще діючий голова комітету Богдан Яременко. Ну і тут без оплесків та свисту не обійшлося. Шановні колеги, я думаю, що я вдячний колегам з більшості, я думаю, аплодисменти зараз недоречні. Ну і без Киви теж не обійшлося. Він теж наробив галас, але цього разу не кулаками, а російською мовою. Я вважаю, що в сложившейся ситуації з гибелью Але десь третього-четвертого разу таки перейшов на українську. В мене ще є час, тому я можу закінчити. Тому я вважаю, що в цій трагедії винен голова Служби безпеки України Баканов. Тож народні депутати України вимагають вибачень від Ірану за збитий літак, а також прозорого розслідування. Крім того, звертаються до міжнародних організацій цивільної авіації, які б мали б забезпечити безпеку цивільним літакам під час бойових дій. У другому читанні ухвалили закон про роботу митної та податкової служби. Тут все просто. Опозиція проти, монобільшість за. Питання в тому, яким чином працюватиме митна служба. Ми ж пам'ятаємо, що утворилася вона не так давно, а працювати почала взагалі з 1 грудня 2019 року. Новий закон має забезпечити ефективність служби та ефективність її керівника Максима Нефьодова. І хоч опозиція проти, ми ж пам'ятаємо заповіт Микити Потураєва. А якщо ми побачимо, всі разом побачимо, що щось працює не так або не працює, то закон не догма. Завжди можна зібратись, змінити норму. Ще один проєкт, який став сьогодні законом – закон про збереження культурних цінностей на окупованих територіях. Відтепер Кабмін зможе призначати директорів відповідних закладів без конкурсу. Тільки мені не зрозуміло, як призначення директора музею в Донецьку зараз допоможе зберегти зараз там культурні фонди. Це всі норми, які сьогодні депутати ухвалили у другому читанні. Треба віддати їм належне. Лишилися працювати до вичерпання порядку денного, а там понад 20 пунктів. Хоча не все це є ґрунтовні документи. Є робота над помилками, постанови про проведення парламентських слухань та питання ратифікації. На носі зміни до Конституції в частині децентралізації, той самий закон про відкриття ринку землі, а також закон про медіа і пакет законів про народовладдя. Тож налаштовуємося критично і дивимося за тим, що роблять народні обранці. А я нагадую, що можна підписатися, поставити лайк і, звісно, нам задонейтити. Всі реквізити, які необхідні для того, аби вибрати найзручніший для вас спосіб донейту, є в описі під відео. Побачимося, всім пока!